Незвичні для рівнян конструкції з'явилися в трьох місцях Рівного – за кіноплацом «Україна», на Лебединці та біля автостанції «Чайка». Сонячні дерева живляться енергією світила та підзаряджають телефони. Вони є в багатьох українських містах, однак не скрізь роздають вільний Wi-Fi. Нашою метою було в першу чергу це доступ до інтернету. Заряджання гаджетів це функціонал, який, звичайно, добрий, але ми знаємо, що в багатьох європейських містах, і не тільки європейських, є безкоштовний інтернет практично завжди на вулиці. Ми ж змушені користуватись там платним інтернетом. Рівнянам хотіли продемонструвати доступність сучасних зелених та цифрових технологій. Місто витратило на 3 дерева понад 300 тисяч гривень. Кажуть, головне, аби вони не стали мішенню вандалів. Для встановлення ось таких сонячних дерев було майже повністю використано українські матеріали. Це, щоправда, дещо збільшило їх вартість. Адже через те, що управлінню транспорту довелося проводити тендер, воно не змогло придбати більш дешевші китайські. До речі, при монтажі на Чайці зіткнулися з деякими труднощами. Грунт на глибині ніяк не піддавався. Через це довелося відкласти відкриття, яке спочатку мало відбутися на День міста. У соцмережах дерева розкололи користувачів на 2 табори. Одні радіють – Рівне не пасе задніх в ІТ-технологіях. Інші нарікають – кошти можна було витратити розумніше. Думаю, треба до книги рекордів звертатися. Номінація – найдорожча зарядка для мобільного у світі. Ні, ну просто то не передовий досвід. І в інших містах, де він є, зарекомендував себе не з кращої сторони. Та все ж ми вирішили опитати рівнян безпосередньо на місці. Там більшість оцінила новацію схвально, хоч думки теж розділилися. Замінити, якби, наприклад, атомні електростанції – це, по-моєму, кращий вихід. Чудово, я за всі екологічні технології. Мені воно якось, мене не прикалує, це сонячне дерево. От природа – то це зовсім інше сонячне дерево. Дякую. А кошти викидати, вибачте, отаке на сонячне дерево? Треба більше людей до такої, до природи. Ти знаєш, треба знати бюджет міста і знати, яким чином він, типу, виділяється на інші, більш пріоритетніші галузі. Ну, це теж треба. Якщо це невелика сума, ну, наскільки я знаю, зараз місто має набагато більше. Кошти з міської скарбниці на дерева виділили після того, як проект переміг у конкурсі громадського бюджету. Тож натхненник ідеї наголошує, нарешті кожен має вплив на владу. Насправді це змога перевірити працездатність схеми людина, влада, громада. Тобто ми можемо, зібравши певну громаду, вплинути на бюджет міста, вплинути на ті ідеї, які ми можемо реалізувати. І саме цей проект дає змогу це подивитись. Влада погоджується. Це був вибір рівнян. Ми ж прийняли рішення цей громадський бюджет робити. Я ж в нього не втручаюся. Що ви вирішили, те й буде. З моєї точки зору, це дорога іграшка. Абсолютно рада. Ви порахуйте, скільки коштує заправити з розетки і з того, скільки купність. Там, тут купність 4 роки, там буде 40. Але ще раз кажу, вибрали громадяни, я ж не втручаюсь, бо так передбачено цим проєктом. Побачимо ще, які дивні проєкти будуть. Усім незадоволеним пан Хомко радить входити до робочої групи та змінювати правила. Може тоді і виграватимуть проєкти, які влаштують усіх. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Назар Мідриган, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».